Тернопільська обласна організація політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» оприлюднила список кандидатів в місцеві депутати та назвала претендента на посаду міського голови Тернополя. «Батьківщина» – це чи не єдина політична сила, яка висуває своїх кандидатів на всіх виборчих округах області. Серед кандидатів до рад різних рівнів багато безпартійних – представники українських церков, науковці та воїни АТО. На виборах міського голови Тернополя від «Батьківщини» балотуватиметься Михайло Ратушняк. Партійні списки до міської та обласної ради очолять керівники відповідно міського та обласного осередків партії. От вчора проходила міська конференція, сьогодні обласна. Знаєте, дивився в кожному кандидату в депутати, є такі, що перший раз йдуть. Але от є такий вогник в очах, що вони готові йти до боротьби, вони хочуть міняти і це місто, і область, тому що вже всім надоїло те, що сьогодні, не дивлячись на те, що всі боролися за кращу Україну, кращої України немає. І через те готові ми будемо йти, ми не будемо займатися жодним чорним піаром, ми не будемо порушувати жодної букви закону, ми будемо йти згідно чинного законодавства, таке, яке сьогодні є. Кандидатів у місцеві ради в обласному осередку партії обирали ретельно. Жодних одіозних осіб чи колишніх регіоналів. Багато безпартійних та нових людей у політиці – священники, аспіранти, господарники, воїни АТО, освітяни та лікарі. Ми сьогодні серйозне завдання ставимо, адже не має бути місто таке, райони, область. Ми маємо гідно виглядати і ми розраховуємо на серйозні відсотки. Команда є серйозна донизу до села, до первинного осередку. І я думаю, що ми запропонуємо і таку програму. В нас, на відміну, напевно, від інших, тому що ми десь цікавимося, буде постійно діюча програма. Тобто ми запропонуємо проєкт, і якщо в людей, у вас, в кого є пропозиції, ви подаєте, ми приходимо в цю чи іншу раду, і вона далі розширюється і працює. Тобто ми весь час її будемо поповнювати, поповнювати і поповнювати. «Батьківщина» – єдина політична сила, де передвиборчу кампанію кожен кандидат оплачуватиме самостійно. Таким чином, виборчий процес, кажуть, буде чесним і прозорим.